Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що сьогодні у нас почесний гість, а почесний завжди, коли у нас в гостях вояки Збройних сил України. І сьогодні не просто ще й вояк, а ще й людина, яка є і ще й капітан, але тут справа навіть не в тому, що він капітан, а в тому, що він керівник центру підготовки операторів БПЛА «Крук», про який, я думаю, вже багато разів чули в наших ефірах і від мене, і від наших гостей. І от, власне, це його очільник, пан Віктор Таран. Вітаю, пане Вікторе. Вітаю. Капітан Віктор Таран. Красиво звучить, прямо римується. Це добре. Ну, насправді, як ви, напевно, здогадались, ми сьогодні будемо говорити про БПЛА і все, що з ними пов'язано, і війну БПЛА на фронті, тим більше, що по факту ця війна, чесно кажучи, все більше вже перетворюється на війну БПЛА, особливо для нас це актуально, враховуючи певні там, як би так це м'яко сказати, дефіцит іноді з артилерійськими снарядами, відповідно, це дуже часто виправляються БПЛА. От, до речі, і це постійна тепер велика така дискусія, чи може БПЛА замінити артилерію. Як вам здається, пане Вікторе? Ну, це все одно, що чи може, я зараз скажу, приклад, який... Не сподобається всім. Ні, навпаки, це ж, знаєш, український такий дискурс, да, з чого ми складається справжній український борщ. Так от у мене виникає питання, чи може в борщі, не знаю, там, буряк замінити капусту, чи квасолю, чи інше, да? Тобто це все набір, да? Тому говорити про те, чи може БПЛА замінити артилерію, це некоректно, бо вони виконують абсолютно різні задачі, але вони один одного доповнюють. І так само, що ми зараз із борща нашого рідного витягнемо, там, не знаю, буряк або морк, це базові, да? Це базові інгредієнти, да? Там можна дискутувати про грушу сушену, да? Але всі розходяться, це, що да. Але всі сходяться, що там буряк точно має бути. То тут, власне, те саме. Я скажу більше, що дрони входять настільки в повсякденний обіход, що тепер ними користуються і мінометники, і ССОшники, тобто всі. І... Та й піхота, звичайно. Ні, ну піхота це само собою, це навіть не обговорюється. Просто там є інша проблема. Ми зараз дійсно починаємо стикатися із дефіцитом дронів. Це інша проблема. Мається на увазі от в плані комерційних, так званих весільних, яких і пан Резніков називав, чи мається на увазі просто, що у нас недостача чого? В якому сенсі дефіцит? Ну, дивись, з великою вірогідністю ми можемо стверджувати, що Китай підіграє росіян. Ну, це очевидно. Да? І дуже багато про це свідчить факторів. Да? І зараз ми стикаємося з тією проблемою, що купити дрон, той самий Mavic 3, чи Тешку, чи інше, з кожним днем все складніше. Тобто зараз замовили через волонтерів там, хлопцям Mavic T, да, третій Mavic не можна купити, то він тільки в Європі пробуде через 2-3 тижні. Тобто щоб, ну, рік тому, да, вони лежали Amazon, там приїжджай, забирай, купуй, забирай все, то зараз купити дуже складно. Є неперевірена інформація, що Китай поставив на паузу вироблення мавіків третіх, тобто в квітні місяці там, ну, і до кінця травня вже їх не буде. І буде тільки там комплектація Mavic T, да, там чи є. Але, ну, по-перше, вони дорожчі в 1,5-2 рази. Ну, тобто, якщо третій Mavic це там 2700 євро, то ці там від 4000 вище стартують. А по-друге, їх дійсно, ну, і менше. І є інша проблема. Ну, я думаю, що твої глядачі це дуже добре знають, да, про анонімайзери, да, вони. То тут таке, тобто, що мається на увазі? Коли ти літаєш на дронах компанії DJI, то через певні гаджети компанії DJI, зокрема аероскоп, який з великою ймовірністю росіяни мають у великій кількості, там росіяни можуть спостерігати і бачити місце взльоту, і посадки, і роботи оператора. Для того, щоб цього не було, необхідно анонімізувати пташку, і вона тоді зникає з радарів. Так от, якщо із мавіками третіми це все навчилися робити, і там існує там Біфліт, Ольга, там різні варіанти, там чіпування, там, ну, багато варіантів, то Тешками та Єшками не навчилися. І, відповідно, хлопці, які входять коригувати з цими пташками, ну, вони під ударом. До речі, хотів спитати, я там пам'ятаю, у Русні там теж неслася зрада, що ніби то компанія DJI перестала продавати аероскопи в Росії. Я не знаю, чи це правда, я таке чув. Трошки не так. Компанія DJI заблокувала, нібито заблокувала діяльність аероскопів на території України. От.
на територію України. Тобто, умовно кажучи, там як це, приїжджає там в Курську, він працює, приїжджає через кордон, бац, ну, і закрилося. Ну, в принципі, теоретично таке можливо, вони ж працюють через супутники, тому це можливо. Але, якщо чесно, я можу стверджувати, що в Україні це майже вийшло. Чому майже? Тому що аероскопи є з різних видів, є стаціонарні, є переносні, і там щось наші бодаються, кулібіни, да, там щось. А то я чомусь переконаний, що росіяни мають можливість користуватися аероскопами далі. І ця заява компанії DJI, імовірно, це просто лишилося тільки заявою. Бо так як підігрує Китай росіянам, ну я не включаю, що може бути. Тому насправді, повторююся, ми можемо скоро вийти в ситуацію, що ці дрони, ну, їх називають комерційні або весільні чи інше, вони скоро будуть раритетами і будуть поступово відходити з лінії, ну, зіткнення, і їх будуть міняти. Я хочу пан Резніка, наш міністр оборони. Там, ти знаєш, є версія, що це була ІПСО для того, щоб Китай не подумав, що ми використовуємося. Я думаю, що пан Резніков просто сказав, взагалі-то правильну річ сказав, тільки, як завжди, в такій формі, що, ну, це я так особисто Не коментую, керівництво, да. Це моя особиста точка зору, не більше того. Знову ж таки, повертаючись до того ситуації, ми потім ще окремо про центри поговоримо, тому що це дуже важливо розуміти, як працює одна з найбільших і найефективніших школ. О, про сьогодні Русня можна говорити в ефірі? Нужно. Да. Кацапи, москалі, відривайся. Випустили аналітичний матеріал, де виділили 5 шкіл, нас знову на першому місці, навіть потім скрини можу показати. Там і Боровітер, і нас, і вони, ну, ведуть нас постійно і пишуть, ну, шукають і про нас, роблять матеріали. Ну, хто б сумнівався. Але я ж кажу, ми зараз поговоримо окремо про центр. Я просто хочу зараз з тобою деякі такі великі питання, твою думку спитати. От дивись, по великому рахунку, я так розумію, що у нас зараз, в чому прикол? У нас зараз є величезна кількість різних, скажімо так, груп, там, всяких там конструкторських бюро, які випускають різної якості, різної там технічні там дрони, да, і так далі. Наскільки я розумію, у нас нема поки що ніякої стандартизації. Тобто, грубо кажучи, ну, не так, як було там у американців, які там, от, наприклад, от вони вирішили, що буде от такий транспортний корабель Liberty. І цей Liberty кліпали всі доки, незалежно від того, там от такий. От, наприклад, B-29 кліпали всі авіаційні компанії, незалежно від там Lockheed, Schmockheed, пофіг. Всі роблять одне і те саме. Я от маю на увазі, ми якось наближаємося до певної стандартизації. Наприклад, для піхоти треба такий, для артилерії такий, значить, для батальйону такий, для дивізіон там такий. Ну, ти розумієш. Чи так, ще далеко до цього? І так, і ні. Що означає і так? Минулого року була розроблена Міністерством оборони програма, яким чином буде закриватися небо. І там дуже цікава інноваційна історія. Я не буду всього розказувати, не маю права, але я можу сказати, що там задіяні кілька елементів. Перший елемент – це візуальний контакт. Другий елемент – це дрони, або, ну, так умовно кажучи, комерційні дрони, це від 3 до 5 кілометрів. А далі починаються уже БПЛА різного рівня, тактичного, оперативного і стратегічного рівня. Тобто там 10 кілометрів, 15, 30 і так далі. І перевага наша полягає в тому, я особисто так вважаю, що, по-перше, ми вийшли на цю стратегію, ми розуміємо плюс-мінус, скільки нам треба, щоб кожен батальйон, кожна бригада мала цього всього, не принципово, кого скільки, ну, головне, що ми туди рухаємося. І друге, що зробили? Міністерство оборони, вони спростили систему реєстрації для дронів, для типу крило, ну, тобто цих. І можна по-різному ставитися до пана Лієва, по-різному. От, але поки він працював в Мінобороні, саме він це спростив. Я не буду зараз чіпати всі інші історії, я лише можу сказати, що конкретно для БПЛА він зробив гарну історію. І в результаті була допущена до сертифікації, а отже до постановки в армію, також для закупівлі за бюджетні гроші, в тому числі за проєкт, який ведеться по армії дронів, да, велика кількість різних безпілотних літальних апаратів,
і різної якості, і різної, вони взяті виконувати різні задачі. Там російська дорожка, поражаючі снаряди, ну це камікадзе, те, що ми називаємо. FPV дрони, да. От, FPV це система керування. А, і, ну, і вони зараз ставляться. І, до речі, в нашому центрі я пишаюсь, що ми підписали меморандум по співробітництву з кількома такими виробниками, да, зокрема, це його крила, вони роблять свій шершень, не принципово, де вони знаходяться, просто крила, шершень. І ми вчимо в тому числі на тих дронах, які будуть постачатися в армію, тобто люди, які в нас проходять, які повертаються в Збройні Сили, вони потім, ну, вони вже працюють на тому, на чому вони будуть там літати. Чому? Тому що об'єктивно далеких фурів всіх, ну, на всіх не вистачить, нам треба збільшити. Тому, підсумовуючи, даючи відповідь на питання, чи ми спростили ж стандартизацію. Ну, хоча б, щоб їх не було там 20 да, різних моделей. Ми наситили, але сказати, що у нас буде тільки лелека, фурія, там, не знаю, там, такого немає. Але це ж дешевше. Це ж дешевше, ти ж розумієш. Одна проблемка є, розумієш? От коли ми ставили, коли американці ставили на потік там B-59 і всі інші, то вони плюс-мінус там вже політали, знаєш, там 3-4-5 років, вони розуміли, куди це рухаємося. У нас аеророзвідка і, в принципі, історія БПЛА, вона, що в нас, що в світі, що в Казахстані, що все, вона, ну, тільки створюється. Ну, об'єктивно, да? Тобто, і виходячи з цього, ми до кінця ще не розуміємо, що є, наскільки ефективно, куди використовувати. І, ну, тобто я, наприклад, знаю, да, тобто, якби я йшов в поле, то я знаю, що би собою брав, я не буду це там, до кінця озвучувати. Але на цьому етапі такого хаосу це нормальна історія. Просто я дуже сподіваюся, що цей хаос закінчиться до кінця року. І тоді оцих кілька десятків дронів, які будуть взяті на озброєння, які сертифіковані, вони все-таки структуруються. Ми будемо розуміти, що умовно це для ТРО. Це для бригад наступу, це для патрулювання там друга зона, да? Це там прикордонникам. Тобто я сподіваюся, що воно, ну, воно, бо зараз виходить так, зробили 3-4, катнати, а як це? Ну, літайте подивитися. От вони взяли, літають. Богдан, це нормально. Ні, я розумію. Ну. Це те, чим мали ми займатися, ну, там, років 3-4-5-6 назад, але з іншого боку, і технологій таких не було. Тому що, ну, я пам'ятаю, 14-15 рік, коли літали цей фантом, там, 3-4, така байда, і зараз. Це, ну, про що 10 років, це дрони принципово іншого нового покоління, нової якості, зв'язку. Ну, тобто, все динамічно змінюється. Тому я трагедії не бачу. Я, навпаки, дуже радий, що в цьому компоненті ми рухаємося. Але росіяни на місці не стоять. Вони рухаються не менш динамічно. Це наступне питання, бо якраз росіяни, я так розумію, пішли от по тому шляху, про яку кажу я. Тобто у них не так багато моделей. У них є що Орлан, Гранат 4, ну, Ланцет. Елерон. І все. Майже. Да. Тобто, але в чому прелість? Тому що це промислове виробництво. Вони його запустили на поток. Це замовлення, ну там у нас вже теж замовлення Міноборони, але це там завод, який їх. Ну, як там, не війна знає, як не на їхній території, їм легше. І плюс вони почали робити дуже багато інноваційних клубів, по суті, копіюючи те, що робили ми. Да, те, що, по суті, вони копіюють те, що ми робили влітку минулого року. Да, от вони десь знаходяться липень-серпень минулого року, як Україна вони знаходяться. Вони почали шукати цих кулібінів, кудєсників, людей, які готові збирати там FPV-шки, все інше, і вони починають це все робити. Я скажу, що місяців 3-4 назад на кількох напрямках, не принципово на яких, ми тоді доїздили, теж працювали, на певному етапі з'явилася велика кількість дронів, FPV, все, почали нам робити нерви. І я скажу, що нас тоді врятували гвинтівки антидронові, там ще деякі речі, і ми, ну, відбили цю валу. Ну, але кілька місяців тому ми мали проблеми. Тому, ну, ланцети – це постійна проблема на фронті. Постійна проблема, але ж кажу, ми, ну, деякі, ну, тому нам так само треба постійно працювати над нашим ребом, зокрема, купольний реб і багато чого іншого. Ну, але це, знову ж таки, за цим зараз працюють багато ентузіастів, держава працює, тобто це паралельна історія. Тут ми робимо однією рукою дрони, тут ми робимо радіоелектронну розвідку, а тут радіоелектронну боротьбу. Ну, логічно. І це все має бути паралельний великий процес. А тут союзники артилерію підвезли. І
погнали. Ну так, да, просто я маю на увазі, що я так бачу, я один на напрямок, у яких з точки зору війни дронів росіян є величезна перевага. Це окопна РЕП. Так, да, є. Тобто вони реально, я так розумію, ну я людям поясню, це штука, яка стоїть там в окопі, вона не дуже невеликого радіусу дії. Вони чують дрон, вони його включили і все. Ну, навіть не чують, вони просто включають, він перманентно працює. Це щоб люди ну, просто зрозуміли, як він працює. От подивіться, ну я не знаю, чи видно лампою, ну, наді мною. Лампи, не дуже видно, ну, окей, не сильно. Тобто, да. Уявіть собі, окей, літо, вечір, ви сідаєте за стіл, ставите лампу на стіл, так. Знаєте, що там. І от потужний сигнал, який йде від цієї лампи, світло, на невелику відстань, тобто там, ну, там пару сантиметрів, але він закриває все. І те, і ці комашки, все, що летить, воно просто гине. Оце, по суті, так працює окопний РЕП. Радіус дії кілометр-півтора, висота так само кілька сотень метрів, але накриває все, і просто ти не можеш підлетіти. Тобто ці всі наче прекрасні відео, там, де ми там бомбардували, чи камікази, чи що, ти не можеш пробитися через цю стіну. Це просто суцільна стіна, тому що вона там давить дуже багато одразу частот. І точно давить 2,4, точно давить 5,8, це ну, якраз частоти, да, весільних. І от туди можуть проскочити або FPV-шки, або ці дрони, типу крило. Тобто дрони ручному управлінні, да, грубо кажучи. Да, і там, і тому що ти там можеш, неважно, туди ти можеш. Ну так, да, не будемо подробиці, я зрозумів. У нас, до речі, є якісь такі аналоги чи ж ні? Розробляється. І, до речі, і ми розробляємо, я думаю, що якщо все буде добре, я, можливо, скоро покажу. Це дуже круто. Я, ну, говорячи знову ж таки про війну дронів, буквально вчора читав, мені так сподобалось там якийсь, ну, я не буду, одна там мразота рашистська, воєнкор так званий, ну, він там воює, і мені так сподобалось, ну, він там про херсонський напрямок пише, що от, мовляв, там прокляті хахли, там захватили там даром, тра-та-та. І мені сподобалось там словосполучення, і тут же ж этот гадський, блін, кожен день літає дрон під названням Баба-Яга, і всіх, типу, щеміть. Мені цікаво, що таке за Баба-Яга це? Ну, судячи, дивіться, я читав цей пост, тобто мова про те, що ми захопили плацдарм від Антонівського моста на 1.5 кілометра, і, судячи по тому, що я прочитав, це ймовірно перероблений великий агродрон. Тобто це ти був в наш центр, ти бачив такі великі. Отака байда. Він або окту, або гектокоптер, тобто там 6 або 8 лопастей. Він скидає отак ротором. І він, да, він, да, і ротором, і там, відповідно, він може скидувати красиве, тобто там зразу бомбочки йдуть там не по кілограм чи що, там можна більше. І воно робить красиве. І крім того, ти можеш, і скільки це велика машина, вона може гарно літати, то ти можеш туди ставити певні додаткові гаджети, не буду казати, які можуть захищати тобі GPS, тобі його важче глушити, ну і там багато цікавих таких речей. Так смачно написано, літає Баба-Яга і всіх кошмарів. Так, сподобалося. Ну, повторюсь, ми поки що випереджаємо, але в росіян є дві переваги. Перша – Китай? Китай, абсолютно. І друга теж Китай, да? Ні, друга, ну, окей, масовість. Тобто, тут у них зараз включилося, дуже багато людей, яких призвали в армію, у них мотивація дуже проста. Вижити. Да, вижити. І відповідно вони включають все, і включаються друзі, родичі, знайомі. Тобто у них немає ніякого там цього там побідебісія. Тобто там їм треба захопити Україну, вони хочуть вижити. І вони включають все. А все-таки, ну, школа фізико-радіоінженерна сильна була, що в нас, що в них. Ну, це зараз Кардянську студію. Аероклуби. Звичайно. Тому насправді, ну, я дуже не люблю, коли розказуєш там, чи мобіка вона брала, все інше. Може, вроді не розказують же. Ну, так, да, але розказують. Чому? Тому що насправді в цій першій хвилі, набрали дуже багато колишніх військових, фахових спеціалістів. І, до речі, давайте поважати наших бійців, тому що вони воюють з професіоналами. Бо таке враження, що там виходиш, там якісь мобіки, ти там сидиш, то там куриш, там з автомата стріляєш і пачками кладеш. Ні, там професіонали. І те, що витворяють наші хлопці на передку, це фантастичні речі. Фантастичні речі. І вони це воюють проти професійної армії колишніх військовослужбовців, там ветеранів, все інше. Ну, тих, яких призвали, контрактників там тощо. Тому там, ну, все не так то просто, і да, ми перемагаємо в таких речах, але, ну, але складно, дуже складно. І от зараз провокативне питання задам. Я так розумію, що по великому рахунку
Ну, що нам могли би дати наші західні союзники? Ну, там великі бойові ударні дрони, там, аля там Раптора, Ріпера, там щось дуже велике. Ой, не Раптор, Ріпера, чи там, я не знаю, ну, тобто найбільші вже, які там літають. Ну, це вже літаки, по суті, просто безпілотний літак. А так, по великому рахунку, ну, я не знаю, ну, що нам, тільки баражу, якісь баражуючі боєприпаси, типу Харопа ізраїльська. Тобто нам вже нема що просити? Хоча, от я бачу, появилось відео Switchblade 600, американських там, і так далі. Там на днях росіяни в паніці пустили ізраїльські дрони, і вони зараз не можуть зрозуміти, чи це масові поставки, чи це випадково вийшло. Там, ну, британські є, ну, там багато чого цікавого. Просто, як там кажуть, знаєш, там це не все можна розказувати. Ну, само собою. Да. Що стосується великих дронів, то я, наприклад, поки що не бачу сенсу по тій банальній причині, що ті дві великі пташки, які літають постійно на україно-польському кордоні, вони все передають. А давай будемо об'єктивними. У росіян дуже потужний реп. Ну, я, тобто, і ППОшка непогана. Да, тобто, умовно кажучи, в 12-му році при Януковичі наш реп різався активно, то російський це все розбудовувався. Там РПЯХ і все інше. Да? Там Редут, Запари, ну багато чого цікавого є. І зараз робиться. То я прекрасно розумію наших союзників, які переживають, що, ну, буде летати така пташка, ребом чи іншим задавить їхню, ну, умовно, і увідуть, а якщо увідуть, то там вже повна технологія, все інше. Ти ж подивися, що відбувається довкола цього безпілотника в Чорному морі. Ну, да. Його поки що дістати не можуть. Ну, то, та й не дістану, Чорне море дуже складне. Це вже інша історія. Але одна з історій, чому його підбили, тому що дуже росіяни хочуть, ну, дістати, подивитися. Але там, ти правий, там течія сильна, там багато нюансів. Та там, ну, вода, ця, господи, сіроводородна подушка, в яку ти хрін опустишся, там же ж, ну, це я невеликий спеціаліст, але там же нічого не живе навіть. Ну, так, я ж займався археологією, я ж історик, то ми коли плавали, то, ну, там воно... Там цікаві історії, там підводні течії, і, ну, там, да, там. Нічого у них не вийде, я надіюсь. Ну, і плюс американці сказали, що вони все стерли. Взагалі, при падінні. Це можливо. Це можливо. Ну, дивися, це можливо, тому що все дистанційно керується. Ти знаєш, вчора ракета Ілона Маска, да, там полетіла? Ну, так, і вони її самі ж підірвали. Правильно зробили? Ну, а що було робити таке? Ні, ну, якби це було русські, вони б почекали, поки вона кудись би впала, і сказали, що це хахли проклятий, напевно, убили нещасних жителів. Патріотом, так. Ну, це ж позавчора, да, було ж. Ой, господи, з метеором. Я, до речі, хочу передати привіт, великий привіт господину Андрію Єрмаку, який у нас одразу видав фахову оцінку, що це було ППО. Ну, це ж у нас головний спеціаліст, друзі, з ППО, з усього. Я, кстати, нагадую, що пані Ганна Малер, хто у нас заступниця міністра оборони, не втомлюється нагадувати, не коментувати поперед військових нічого, що відбувається в військовому плані. Но є Андрій Єрмак, він знає все, друзі. Яке там НАСА, яке там, прости господи, повітряні сили Збройних сил України. Ні, є Андрій Єрмак і його телеграм. Надо було ще ракетку намалювати. Вибачте, це теж тільки моя особиста точка зору. Маркую про всяк випадок. Але так, да, великий привіт. Ну, до речі, це ж був метеорит, наскільки я тепер вже зрозумів. Боліт. Ну, ми зараз війшли в метеоритний дощ, який десь через систему Діви. Він буде тривати до 26 квітня, пік 22-го. До речі, сьогодні. Тому може ще щось прилетить. Клас. Да. А можна на Росію? І щоб не згоріло, а вже згоріло прямо над землею. Ну, це ж не від мене залежить. Що можу. Ну, може, у нас там якісь там є космічні війська, там, ну, позвонити, попросити. Зараз, ну, ми ще повернемося обов'язково до там стратегічних питань великих, там, що там на фронті і так далі, в плані БПЛА, але просто треба ж поговорити про сам центр, тому що це унікальна історія. І найважливіше, напевно, в ньому, що це фактична історія, яка виникла, по суті, як волонтерський проєкт. Ну, правда, вже там, де були поєднані військовослужбовці і не військовослужбовці. Тобто, по великому рахунку, це не те, що там Генштаб прийшов чи Міноборони сказали, робіть. Ви самі зробили, сказали, а вони сказали, вау, клас, беремо. Тільки в мене тепер головне питання, а як це все фінансується, як поживає там, наприклад, проєкт «Армія дронів» великий від Міністерства цифрової трансформації, який, наскільки я пам'ятаю, робив великий конкурс, де ваш центр теж виграв. І от що з цим всім, як це все розвивається, бо от як би ж... Ну, дивіться, дійсно, коли це починалося рік назад, а нам 6 квітня був рік, то це дійсно виникла історія спонтанно, да? Тобто була поставлена задача, що це необхідно робити, але бюджетне фінансування немає, нічого немає, тому не йдуть, у тебе є спогон, пістолет крутись як хочеш. Я був в поліцію, ти, Віктор. В Розпол, так. Гвардію наступ. Ну, це інше. Окей, то логіка наступна.
що ми дійсно шукали можливості, де це можна робити. До речі, в цій аналітиці, яка вийшла, да, то тут так і написали, що центр курсу живуть благодаря Міжнародному фонду Возрождення. Я читаю, цитую мову. Тобто ти Сарасьонок? Да, до Сарасьонок. МХП, це Юрій Косюк, вони нам допомагають. Сіть ресторанів Чорноморка, благотворительний фонд Сергія Березенка, корпорація МІР Сергій Пашинський, Укрпошта Ігор Смілянський. Благодарить Богдана Буткевича і групи ЮКІС за підтримку на суму, на общу підтримку на суму більше мільйона гривень. Я думаю, ми окремо можемо про це поговорити. Я думаю, що через кілька тижнів навіть можна буде принести, показати, розказати, що це таке. Це такий анонс. Таво. Да. І ну, люди ж вже думають, блін, мільйон поділили. От. Ну, звісно. Да. Але це, ну, це і відповідно, армія дронів. Да? Це те, що нам допомагали. Що таке армія дронів? Ви знаєте, ми, мабуть, бачили багато це повідомлення, да, там всюди є. Всі бачили, але не знають, що це таке. От повір мені на слово. Тобто це великий проєкт, який робиться під у співпраці з Мінцифрою, і там є три великих напрямки. Це закупівля дронів, передача на фронт. Ми бачимо ці фотографії. Це створення дронів. Там робиться, є деякі речі, є, я не буду розказувати, але є, є процес, є. І третє – це фінансування шкіл, які завдяки цьому фінансуванню дозволяло безкоштовно навчати військову службу. Тобто вже ні? Ні, вже ні. Тобто, тобто в серпні минулого року був оголошений конкурс, 15 шкіл по Україні його виграли. І в рамках навчання військовослужбовців відбувався там компенсатор. Якщо ти там тиждень навчаєш військовослужбовця, тобі компенсувала держава 2000 гривень. Я чому кажу, що 2000, але це 2000, ну, для розуміння собі вартість тижня навчання для військовослужбовця складає все, це з тим, що треба там харчування, проживання, розвиток центру, там ламання дронів і все, треба хоч би 5000 гривень. Тому 2000, на одну людину на тиждень. Да, тому це не перекривало навіть і половину. Але, ну, окей. Окей, да, тобто гроші ніколи зайвими не будуть. Чому? Да, тобто ми якось інакше це все крутили. Міноборони ні копійки, нічого ніяк. Ну, ну нікому. Але дійсно в меморандумі було прописано, що відбувається навчання 10 тисяч чоловік, і на це була зарезервована сума в 20 мільйонів гривень. На цьому тижні, до речі, про це є матеріал, там на цензурі не тільки, нас повідомили, що з 1 квітня цього року фінансування припиняється, тому що станом на березень, після аналізу всіх звітів, показало, що ми вибрали, ну, умовно, ми навчили 10 тисяч. Тобто, що таке звіт? Ми подаємо пакет документів. Перший пакет, хто подавався, другий листи реєстрації, третя військова частина підтверджує, що навчалася і навчилася якісно, да? Тобто все добре. От, і нас, і виходить, що нас повідомили, що от ми так порахували, ой, вибачте, будь ласка, кінець квітня, ну ми зрозуміли, що ми закінчили березнем. Ну, трошки денег нет. Да, ну видержитесь. Тобто ми, тобто, ну, позитив в тому, що навчили 10 тисяч. Із тих 10 тисяч ми навчили там 800 чоловік, тобто, грубо кажучи, там 8%. А якщо 10 тисяч на 15 шкіл, це 6%, то ми навіть там трошки з квоти вибилися, да? Трошки більше. Позитив в тому, що ну, якісь там, ну, 10 тисяч навчено. Це круто. Але це круто. Але ми повинні розуміти, що в цих 10 тисячах, крім військовослужбовців, там ще і НСПОЛ, і ДСНС, ну, СБУ, там багато СССР. Є. Да, там, тобто там, ну, тобто, ну, цікава структура, треба дивитися, але я ж, ну, по своїм дивлюся. Тому, і останнє нам сказали, що дійсно, ну, автори проєкту сказали, що вони зараз шукають гроші, можливо, там, ну, знайдуть. Ну, дай Бог. Але, дай Боже, я ж тільки за, ми, я ж тільки за. Але коли це буде, як це буде, і що це буде, невідомо. І виходить, що 15 шкіл, які опинилися в дуже цікавій ситуації, ну, ми тут навчати можемо, тут у нас все є. І але грошей є нема. Але питання в тому, що, дивись, тут питання, що таке гроші, да, коли ми говоримо про ці 2000. Тобто це ж гроші, ну, наприклад, там, харчування студента, харчувати студента в день, це з усім, там обід, там сніданки, якісь туди-сюди, це орієнтовано від 200 гривень. Від 200. Звісно. Ну, тобто навіть погодувати 5 разів на тиждень, це там 1000 гривень. От тобі, у нас група 35 чоловік, от тобі 35 тисяч гривень треба десь знайти. Тільки на харчування. Я навіть не беру там... Проживання. Там, чи щось таке. Просто 35 тисяч або на місяць 140 тисяч. Ви ж розумієте, так, друзі, про що Віктор розказує? Віктор розказує, наприклад, бригада, дзвонить Віктору, я просто був свідком, каже, привіт там. Два бойця їдуть.
І Віктор каже: а, значить, типа, ми їх будемо годувати? І йому кажуть: да, і жити вони у вас теж будуть. Віктор каже: а, ну, і за які шиши? Ні, це значить, що ні, тоді ми якось викручувалися. А зараз виникає питання, коли треба знайти кожен місяць тільки на харчування. Тільки на харчування 140 тисяч. Я вибачаюся, нескромне питання. Бригади, ну, умовно кажучи, не можуть якось оплачувати, ну, хоча б свого бійця, харчування, проживання? Там є варіант продуктових талонів, там є... але питання в тому, що коли боєць їде сюди... А хто це оплачує? Якщо він їде з зони бойових дій, то він тоді втрачає сотку. О, він такий щасливий поїхати повчитися. Пацани, я хочу навчитись літати! Не хочу злітати, да. От, він втрачає сотку на ці дні. І плюс, ну, ми цього, правда, не кажемо, ми зараз шукаємо компенсатор, бо ми розуміємо, що у, ну, тема тридцятки і сотки, тридцятки, яку зняли для тих бійців, хто не пробуває безпосередньо в зоні бойових дій, вона дуже болюча. І, але я просто наведу приклад, що дивіться, якщо, наприклад, раніше людина, яка виїхала з передка або зони бойових дій, приїжджає в таку зону, як там під Київ, там, чи кудись вчитися, то їй все одно йшло це нарахування тридцятки пропорційно дням, і вона знала, що, наприклад, цих грошей вона може зняти квартиру, те там жити, купити. Тут вони... А тепер вони приїжджають на чисту зарплату 20-100. Це в кращому випадку. Це солдатська, ні, це мінімалка. Мінімалка 20-100. Да, да. І їм кажуть, ну, і ти можеш там цей, тому, ну, там, заплатити, там, не знаю, там, от, от. Тому ми шукаємо варіанти, ми ведемо переговори з нашими партнерами, там, і я вже їх там назвав. От, і я сподіваюся, що ми знайдемо вихід, як це все зробити, тому що я дуже не хочу, щоб ми вийшли в ситуацію, щоб, ну, військовослужбовців, ну, брати гроші і... А бригада не може це робити? Ну, тобто, ну, бригади ж є... А вони, ж, а вони не є розпорядником бюджетних коштів. Тобто, вообще ніяк? Ну, це тоді як? Вони що, оголошують конкурс на Прозоро, ми подивимося на Прозоро, чи це має тоді Міноб... Тут, по ідеї, це могла б зробити Міноборони, замовити послугу, школи би пішли би, подалися би. Ну, це найпростіше, звісно. Ну, але, бачиш, цим займалася армія дронів, тому що там, ну, там знайшли формулу. А от законно, до речі, тому що офіційно договорився. От, а тепер це все буде так. Я не знаю, що буде далі. Я не, ну, тобто квітень ми точно відпрацюємо, і не беручи грошей, і ми, і інші школи. Але, ну, скажімо, якщо київським школам там чи ми, чи Буровітер, там, чи там, чи Дронаріум, чи що, вона трохи легше. По тій банальній причині, що ми в Києві і тут яка певна ділова активність. То школи в яких регіонах, я не буду там їх називати, їм важче, а особливо важко тим школам, які знаходяться в Запоріжжі, Дніпрі, все інше. От, і їм дуже, ну, їм складно, да? Тобто, і, ну, я тут зараз в внутрішніх чатах несеться, ми думаємо, це правильно зробити. Повторюся, ми вдячні армії дронів за те, що вони зробили, ми сподіваємося, що, ну, знайдеться якийсь певний механізм. Але ми повинні розуміти, що якщо механізм компенсаторський не буде знайдений, то ті школи, які не мають сталих партнерів, як, наприклад, наша, то питання їхнього sustainability і що з ними буде через кілька місяців, ну, це під великим питанням. Тобто ви під великим питанням виходите? Ну, ми ще викрутимося, я думаю. Ну, у мене, ну, 2-3 місяці ми точно викрутимося якось. От, візьмемося мільйон, які ми знайшли. Ні, да, ну, понятно, грошей то ми зберемо, але просто але, це ж не вихід. Ну, ми, я ж кажу, київським школам трохи легше. Да. Ну, тут якась така активність. А тим, хто, наприклад, Запоріжжя, Україн буде, їм буде непросто. А я вибачаюсь, мені просто цікаво. Ну, тобто, наскільки я пам'ятаю, це офіційне повідомлення нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Тобто, у нас зараз формуються ударні роти БПЛА, там, в кожній бригаді. Там, я не знаю, як саме вони розписані, це не моє собаче діло. От, я просто до того йду, у нас, значить, виходить, по штатці тепер мають бути оператори дронів. Так, а, ну, по ідеї, Генштаб має, можеш подати відповідно, як би сказати, подання на Міноборони, а Міноборони скаже: бажаю здоров'я, там, так точно, пане головнокомандувачі, подай заявку в Міністерство фінансів, Гетьманцев почешить репу, там, но все-таки виділять гроші. Це реально? Чи це те, що я сказав, це років через 5? Ну, то, ну, якщо ти говориш про бюджетне фінансування, то, ну, така історія, це може бути. Зміна до, ну, тут вже включається мій досвід до воєнного, да, коли був депутатом місцевої ради, то зміни до бюджету можна вносити 2 рази на рік.
за результатами 6 місяців та 9 місяців, за у випадку, якщо відбувся профіцит бюджету на понад 5%. Ну, це смішно говорити, який в сраку профіцит бюджету в наших умовах. На понад 5%. Ну, понятно, це неможливо. Тобто, без варіантів. Десь, я ж ну, маю, я не маю права коментувати. Ну, тобто, ні, я просто точки зору. Ну, штатка, ми... є. Ну, так, значить, хто ж ну, має цих операторів готувати? Ну, ні, ну, дивися, у нас в Києві, у нас в Україні існують центри, там, 190-й центр. Там, таких всього мало. Не вистачить на підготовку таких, на такої кількості людей. Ну, я розумію, ми це питання, ну, ми над цим питанням зараз, ну, це питання обговорюється. Тому що потреба є. Навіть якщо ми візьмемо 10 тисяч навчених, відкинемо там до сенешників, нас поле все інше, то виходить, що ми навчили, там, хай буде 8 тисяч, то ми навчили 1%, грубо кажучи, від армії. Ну, якщо армія вже це мільйон, ну, десь, а ми так, навчили, то ми навчили менше, то ми навчили 1%. Я просто ж не знаю, яка там по штатці, скільки має бути на бригаду, ну, на батальйон, ну, дивись, на роту, на взвод. Я скажу так, навчили недостатньо. Треба вчити і вчити, і вчити. І те, що ми говорили зараз, дрони використовуються не тільки в артилерії, не тільки в розвідках. Звісно, всюди. В ударника всюди. І це, ну, тобто, ну, я вважаю, що необхідно нарощувати обрати, тому я дуже сподіваюся, що здоровий глузд, він зіграє. І Мінцифри подивиться в проєктах, да, тому що як це, дуже добре, що вони виділяють гроші на закупівлю дронів і на розробку. Ну, якщо не буде кому літати... Ну, як би, да. Ну, да, це, чесно кажучи, для мене дуже дивна історія. Я думав навпаки. А от я вибачаюсь, наскільки я пам'ятаю, там звучала дуже красива цифра пана Резнікова, знову ж таки, 20 мільярдів гривень. На рік цей було виділено на дрони. Що мається на увазі? На закупівлю дронів тільки? Чи що це? Не знаю. Правда, не знаю. Угу. Ми, ну, навіть якби знав, не сказав. Ні, це ясно. Може, ну, просто... Тому не знаю. От, і Міноборони, вони... Ну, і за моєю логікою, то оскільки Міноборони поставили на озброєння низку дронів власного виробництва, угу. Як я наводив приклад, шершні там іскрил. А що хочеш, да, легкі фурії то там. Я не виключаю, що ну, ці гроші можуть іти туди. На виробництво. Укрбоінпром там щось оголосив, що там якусь там горлиці чи якось так. Ну, я там свої назви. Тобто я не виключаю, що це може бути на закупівлю, в тому числі внутрішнього виробника. Але повторюся, це дуже добре, але треба вчити, хто буде літати. Так це найголовніше. Воюєш не дрон, воюєш людина, яка цим дроном керує. Брато, да. Та, в принципі, це стосується всього, друзі. Якщо раптом що, на війні воюють люди, я просто нагадую. Ні, ну так ми так само, коли проходили навчання, тобто там пішов тир, постріляв з автомата, пішов тир, постріляв з гранатомета. Тобто ми ж ну, тренувалися так само. І проводимо навчання. Тобто це історія така собі. І це просто, я вибачте, маленьке від себе доповнення. Просто от я постійно це нагадую. Мені здається, що іноді дуже неправильно робиться ставка тільки от на те, що у нас от прийде там західне озброєння. Західне озброєння – це дуже важливо, друзі, але все одно. Воює же не Хаймерс. Воює людина, яка цей Хаймерс наводить. Танк може бути найкращим. Ми бачимо Т-90 прорив. Ну, може, це не найкращий танк на світі. Але ми бачимо, як дуже недолуго їм часто користуються росіяни. Тому що там хренові танкісти. Ну, тому що там дві причини. По-перше, недолугі танкісти, бо тільки були долугі, вже все. Так би, да, чуть-чуть. Да. А друге, у них величезна проблема із технікою, тому що техніка, яка там стоїть, вона високоточна, французькі тепловізори тощо, вона ламається, тому що це справді... Напільникам не депіляєш, да. А, як би, купити нове не можна. Ну, можна, але дуже складно. Ну, да. І виходить, що тебе тоді ти не можеш виконувати повноцінно свою бойову задачу, ну і там починається чудеса. Дайте Бог, дайте Бог. Це просто я не втомлююсь нагадувати, друзі, що найважливіше, друзі, от дві прості речі, які на мій хлопський розум диванного експерта треба пам'ятати. Найголовніше – це люди, з точки зору того, хто воює. І так само головне в війні – це вбити солдата противника. Оце саме головне. Не захопити територію, не втримати територію, вбити. Вибачте, я хочу вбити солдата противника. І вижити. І вижити при цьому. Наша, як ми вчимо в школі, наша задача не померти за Україну, а вбити ворога за Україну. Власне. Бо їх трошки більше. Ну, тобто їх за останніми оцінками близько 100 мільйонів. Там, ну, там, де тут за літом рахуєш 67. Ні, ну це неправда, звісно. Да, але до 100, да. А нас з різними оцінками там 30, там 30. Ну, от сьогодні ООН видало, не повіриш. От буквально сьогодні ООН заявило, я трошки навіть прифігів, що в Україні проживає 37 да, майже да. мільйонів людей. Да, а да. чого так багато, я вибачаю? А тому що дуже багато повертається назад.
Ну, тобто повертається. А звідки ж 5 мільйонів біженців в Європі, ЄС буквально 4800. Ну, а перед війною було у нас близько 40, подивися по спискам, по всьому. Я, до речі, вважаю, що те от дослідження пана Дубілєта, воно, звісно, не є в жодному разі репрезентативне. Але ну, воно було більш-менш ливе. Там було 38 мільйонів на 2020 рік. А по-друге, зверни увагу, у нас дуже багато людей влаштували такі, знаєш, вояжі. Там виходить як фішка, а якщо ти покидаєш країну проживання, яка тобі не дала статус біженця, менше, ніж на 20, ніж на місяць, там 20, деякі країни там 27, 28, 29 днів, то ти не втрачаєш пільги все інше, то виходить так, люди там умовно в Польщі сидять. На три тижні приїхав сюди, там туди-сюди, потім вернувся в Польщу і так катаються. І це ще величезна кілька, і це ще величезна категорія людей, які намагаються жити на дві країни і думають, куди. Знаєш, в тому анекдоті про мапочку. Я студно мій з красивими. Ой, господи. Ні, ну я там скажу, там в цій цифрі, я так розумію, ще люди, які легалізувалися як біженці. Хоча насправді давно знаходилися на території ЄС. Ну, так і теж є, їх можливо, сотні тисяч. Тому що, то, да, ну, і так само зараз багато людей тікають з окупованих територій і через Росію. Через Балтію, там, через... Да, тобто, ну, варіантів є багато. І, ну, до кінця треба розуміти. І я погоджуся з тобою, що... я можу це, як це не на ефір розказати, бо там це мені друзі знайомі розказують, які там про країни. Що частина українців, які прибули ще перед війною... Да, вони так себе... Вони себе раз так, опа. Ну, ті, які довше, то важче, а ті, які були недовго, то вони, типу, опачки. Вони біженці. От і є, да. І така, ну, ладно, це взагалі окрема тема для розмови. Ладно, давай краще трошки до дронів ще, тому що це дуже... Дивись, я от просто хочу зрозуміти одну таку штуку, ну, от з точки зору... Ну, тобто... Наскільки я розумію, найбільше наше там питання, понятно, що нам треба зрозуміти, там ми вже про це з тобою говорили, які дрони кому потрібні, в якій кількості і так далі. Просто мені дуже цікаво і найважливіше, наскільки Україна здатна сама їх виробляти. Ну, понятно, що електроніка ми самі не виробимо там деяку і так далі. Ну, але це дуже важливе питання. На справа, знаєш, там це тобі прийшло, ти два шурупа свінтіли, все. Чи як? Ми будемо все одно купувати оптику, купувати камери, купувати то. Ну і максимум, що ми самі виробити, це що? Зробити пластиковий корпус, там, умовно, збрасиватель і боєприпас, чи що? От як це взагалі от відбувається, якщо не секрет? Ну, давай візьмемо FPV-дрони, та ті, які там робляться. Тобто, для того, щоб зробити FPV-дрон, ти маєш купити низку комплектуючих. Власне. Починаєш ти там з рами. До речі, от рама якраз базова. Ти, в принципі, сам можеш вирізати її там з карбону чи чогось. Тобто, рама, тобто ми її вирізаємо самі? Ну, можемо. Ну, станок ЧПУ буде коштувати 1040 доларів, але якщо купити, можна там в складчину чи що, можна вирізати. Так. А далі починається чудеса, тому що тобі треба польотний контролер, тобі потрібна оптика, тобі повинен і все. Ми це не виробляємо, навіть в найближчому найдальшому. Ні. Ми, на жаль, ми зробили все від нас залежно, щоб з країни, яка була в третьому індустріальному циклі розвитку, ми впали в аграрну країну, сировинну країну. Про це дуже багато написано гарних матеріалів. Їх не всі дуже люблять, да, особливо те, що ми називаємо представники транснаціональних корпорацій, да, тому що, ну, вони там розказують, що країна, яка буде продавати сировину, вона потім буде дуже гарна і щаслива, тому що це всім дуже вигідно. І от, і, ну, я не хочу, да. Ну, понятно, да. Є така гарна книга, чому багаті країни стаються багатими, бідні країни з бідними стануться бідними, да. Там про це дуже гарно описано, і по суті ми опинилися в пастці, де у нас з одного боку, тут у нас є сировинна історія, де до війни, до повномасштабного вторгнення було зерно, збіжжя і руда, а тут був певний там IT-хаб. Але був. Але цей IT-хаб, він розвивався на подушці, який ще залишився з часів отих, да? Радянського Союзу, і, по суті, він у нас загинається, тому що, по-перше, багато хто виїхав, вивезли, і говорити про якісь там певні перспективи зараз дуже складно. Ми зараз впали в другий виток розвитку, в аграрну історію. І для того, щоб ми змогли спробувати повернутися хоч би в індустріальний рівень, де нам необхідно міняти структуру економіки, а для цього треба міняти структуру освіти. Тобто, і, до речі, мені дуже сподобалася заява міністра освіти,
Про втех і... навчання, так? Да, ми пам'ятаєш, як ми з тобою рушали, ну, з Азірова, який розказував про те, що треба вертати про втехи. Про випив, кстати, але чому ми сміялися? Тому що він говорив трошки, він заповідав трошки по-дебільному. Це, до речі, проблема комунікації всіх наших влад, що навіть правильні речі вони не вміють правильно подати. Подають, як там, по-дебільному нього написано. Але ідея про те, що нам необхідно робити, в принципі, робити правтехи і потихеньку це вертатися, це потрібна історія. Але і акцент дуже правильно говорить про те, що нам треба робити, в тому, і, до речі, в тому числі він говорить, що акцент має бути на дронах, на інженерній, на електроніці. І він правий, коли говорить, там не треба така велика кількість університетів і вищих. Абсолютно згоден, на 100%. Я перед повномасштабним вторгненням був у Швейцарії, тур їздили з однією класною компанією «Дежневий». Я не називаю, бо не можна. От, то, власне, коли компанія мені Ігор Захарченко, назву Ігор Захарченко, хто знає, то здогадається. От, то він там, то він, ми з ним були, то він коли це показував, то уявив собі, там вища освіта 20-30%, а все інше це профтехи. І люди, які туди йдуть, потім йдуть, і тому там розвинута і заводи. І, до речі, у них, якщо ми подивимося по структурі імпорту Швейцарії, то там і зброя високоточна, яку вони поки що нам не хочуть продавати. Ну, я як історик, я розумію, чому. Я їх не засуджую, я розумію їхню логіку. Ну, ти згадай, як вони в Другу світову війну це поводили. Ну, ні, так, ще раз, як історик, який знає, да, як це все формувалося, да, починаючи з 13 століття, я чудово розумію їхню логіку. Ну, да. Навіть не буду спрощатися. Він багато, Швейцарія одна, знаєш. Да, да, от. Ми повивали найманцями з інших територій, що нікого не пустимо. І, ну, такое. Тобто, ще раз, пропорція 30 на 70, а у нас навпаки. І в нас виходить величезна кількість вузів, вищих навчальних закладів, які не дають гарної освіти. Є такий гарний жарт, яка перша фраза випускника вищого навчального закладу гуманітарних факультетів. Вільна каса? Да, бо вільна каса, да, вам лата з молоком кокосовим чи таким. Да? Тобто ми робимо непотрібних людей. А якщо подивитися, що витворяє чат GPT, це да. І я побачив зараз останні заяви, які зараз почали робити. Зокрема, був недавно випущений лист, який підписали понад 20 тисяч професорів та викладачів, бачив, в Америці все. То вони говорять про те, що ми випустили джина, якого не контролюємо. І в нас зараз, і ми ще не розуміємо, що ці непотрібні люди, в тому числі програмісти, там не під не. Ну, дивлячись, які програмісти. Ну, але частина. Там, і багато хто, вони будуть просто непотрібними. І от, до речі, перехід їх в от, не, там, на інженерні речі, все там, де їх не можна замінити. Ну, це міг би бути певною мірою віки. Тому, вертаючись до цього ми почали. Да? До дронів, так, і що ми виробляємо. Да, ми повинні говорити про те, що ми повинні міняти структуру економіки, структуру освіти. Ми повинні переходити до того, що, в принципі, якою буде Україна після перемоги і відновлення. Тобто, якщо ми говоримо, ну, у нас дуже багато міст і селищ зруйнованих, да, стоять, ну, це під Києвом, ну, давай так, Мощун не відбудований, Гостомель не відбудований. Гостомель трошки краще, а от Мощун, да, це, ну, срака була. Ну, так що, Бородянка так само. Я не хочу зараз піднімати питання, чому так є, але мене найбільше... Це британці винні, ти що? Звісно. Але мене, я просто дуже хочу, щоб коли це все почне відбудовуватися, щоб там відбудовувалося на принципово іншій моделі урбаністики. Тобто ми тут будуємо, тут зразу має бути, ми повинні розуміти, де працює, де заробляємо, де фермери. Ну, кластерний підхід, да. Да. Але про це, ну, а для цього нам треба буде великий кластер урбаністів. І, по-моєму, в Україні аж один вуз їх готує. Чи два, але і той не впевнений. Урбаністи — це ті, хто завжди хвилює тільки велосипедна дорожка, більше, ну, нічого. Ну, насправді, це якраз я не про цих урбаністів, які тільки велосипедна дорожка, ми говоримо. Це, по суті, це архітектори. У нас архітектурний вуз тільки один, там, на Солом'янці. А це, по суті, архітектура міста, тому що бо урбанізм — це ми просто, як це, спаскудили, да, тобто велосипедними дорожками. Насправді це набагато цікавіша історія. І я коли спілкувався з справжніми урбаністами, то вони кажуть, ну це ж не про велосипедні дорожки. Ні, ну, звісно, це про упорядкування простору там. Так, це все набагато складніше. Тому до чого я веду? Що я дуже сподіваюся, що, я би так тактовніше сказати, щоб
по шапці не пролетіло, коли я повернувся. А, що отой план, який презентував Шмигаль по відбудові України, він після громадських слухань, доопрацювань, буде доопрацьований. Напільником. Напільником, да. Рашпілем. Да, не жорстко. Буду казати, куди. Жорстко. І тому що дуже багато моментів там не враховані. І я по світі, по всьому, я, ну, там дуже багато, хто про цей план написав, не військових, їм можна, нам нельзя. От, але я дуже сподіваюся, що він буде доопрацьований, в тому числі з урахуванням інтересів ветеранів, які підуть. Ну, да? Це важливо. Військових. Ну, у нас буде більше мільйона ветеранів. Більше мільйона. Звичайно. Це прям, до речі, цифра, яку, мені здається, мало хто ще розуміє до кінця. Друзі, більше не буде атошників. Більше не буде, я вас туди не посилав. Ні, друзі, у нас тепер мінімум чверть населення напряму пов'язані з армією. Просто вкладіться в свої голові. З сім'ями. З сім'ями, з родичами. Сім'ї, ветерани, да. І волонтери, перепрошую, і все інше. Чверть населення, ребята. Ніяких атошників більше не буде, друзі. Yeah. А це зовсім інша реальність. І я насправді дуже щасливий в цій реальності буду жити, тому що, чесно, я буду глотку гризти за будь-які спроби каких-то людей, як отам от в Буковелі, ви бачили цей випадок, зробити морду кирпичом. Це, звичайно, не треба виправдовувати, казати, що будь-який солдат автоматично сонечко, і він завжди правий. І ні, всяке в житті буває. Але вибачте, будь ласка, у нас зовсім інше буде суспільство. Ну ладно, це ми взагалі в таку тему залізли велику. Але ну, насправді це теж важливо, бо дрони, це ж, якщо ми хочемо їх випускати самі, то... Ну, ні, дивися, я переконаний, що з часом ми зможемо налагодити принаймні частину технологічних процесів. Наприклад, якщо ми говоримо про лінзи і оптику... Ну, це навряд чи поки. То, ну чому? У нас була непогана школа, арсенали не тільки. Ми можемо подумати над цим. Угу. Якщо говорити про безпосередньо пропелери, рами, це можна там, говорити. От чіпи вже ні. Чіпи ні, але мотори – да. Мотори – да. Ну, це супер, дай Бог. Тобто, до чого, але тоді ми повинні, наприклад, зрозуміти, да? Тобто, ну, там, знову-таки, це повинно робити... Тут має системи економіки. От тут має системі освіти, ну, умовно, так? Це нам треба спеціалістів, так. Да. І вони повинні, і тому що насправді Мінекономіки, коли кажуть, чим займається, це по суті вони повинні робити державне планування. Я нічого не бачу в умовах, коли йде війна, треба робити планову економіку. Це нормально. Не працює в умовах війни ринкова економіка. І коли хтось розказує, що ринок вирівнює в умовах війни, серйозно. Ні, не вирівнює. Ну, навпаки, але з проблеми через це. Дякую тобі дуже за розмову. Це був пан капітан Віктор Таран, керівник Центру підготовки операторів «Була Круг», який ви можете підтримати і на їх сайті, який нещодавно з'явився також на всіх сторінках в соцмережах. От, тим більше, як ви бачите, ця підтримка зараз дуже потрібна. Ну і побажаємо успіху всім нашим дроноводам, тому що, друзі, без них ми цю війну не виграємо. Дякую, до зустрічі, побачимось, почуємось.